Сьогодні прошу вітати нашого гостя Олега Привіт. з Ланка CX. Він трошки розкаже про себе і розкаже про те, як вони навчають сервіс-дизайнерів користуватися CGI-мами. Та я правильно розумію, що я вже можу перебирати? Так, я віддаю тобі. Супер, гаразд. І можу навіть, а я поки що не можу показувати слайди. Я old school consultant, я маю показувати якісь слайди. Ви такі чудові стікери на фоні. І це справжні стікери. Так, там є. Я не знаю, Немає нічого під NDA. Там нічого під NDA немає. Чесно, все під NDA, але я розраховую на те, що Zoom все ж таки трошки стискає картинку. Окей. Таня звернулася до мене з проханням розказати щось про сервіс Blueprint. Тоді я можу сказати, що це скріншот з брошурки, який, в принципі, добре пояснює, що таке сервіс Blueprint. Якщо буде цікаво, якщо ви цю брошурку ще не бачили, я потім поділюсь. Вона гарна, але так, ще трошки про мене. Це вже пройшов минулий час якийсь. Якби мені хтось ще років, там, не знаю, 8 назад сказав: Олеже, ти будеш називати себе дизайнером, я б дуже сильно сміявся. Тому що я все ще не вмію малювати, і в принципі в мене аж 3 дні більш-менш формальної сервіс-дизайн освіти в усьому моєму житті. Так що я думаю, що в декого з вас вже є фора. Я спочатку був інженером в області телекомунікації, потім я зрозумів, що мій поклик це маркетинг, і я відповідно працював дуже багато часу в напрямку маркетингу. Тричі намагався звідти втекти, але мені жодного разу так остаточно не вдалося. Це прикольно звучить. Минулого тисячоліття я створив перший свій інтернет-магазин в 99-му році. І оскільки я не дуже розумів, як розвивати бізнес і продавати його, то в 2006-му я його віддав друзям. Він якимось чином дожив до цих пір, хоча він продає компакт-диски і книжки. Потім я багато років працював в маркетингу в телекомунікаційних компаніях. Важливо розуміти, що маркетинг в телекомі відповідає за продукт, тобто відповідальний за доходи є саме маркетинг, а і всі продуктові менеджери вони є маркетологами в телекомі. Тобто, в принципі, я якраз був в продакті. Потім мене занесло в Укртелеком. Там було цікаво, але все ж таки надто повільно, тому я намагався кудись втекти і втік в Київстар. І мені сказали: дивись, в маркетингу місць немає, є в Customer Experience, і, до речі, в перший робочий день ти поїдеш вчитися сервіс-дизайну. Я всім бажаю такий перший вдалий робочий день. І так я несподівано для себе став сервіс-дизайнером, і це, здається, хобі на все життя. Ми побудували систему клієнтського досвіду в Київстарі. Десь за 2 роки мене покликали як вже зовнішнього консультанта в банк Пумп і в Нову пошту. І так я якось несподівано, але дуже приємно став консультантом. Ну, зараз в мене є агенція. Ми невеличка агенція, яка працює з великими компаніями. Це деякі з наших клієнтів. Як бачите, тут більше традиційного бізнесу, але є і діджитал компанії, навіть декілька стартапів. У нас невеличка команда, в нас є троє консультантів, і ще є молодший консультант. Я думаю, що її вже теж треба виносити на слайди, тим більше, що це збалансує гендерно нашу агенцію, правильно. Головна специфіка в тому, що ми все ж таки всі походимо в першу чергу з бізнесу, а вже потім якось навчилися бути сервіс-дизайнерами, але підкреслюю, все ще не навчилися малювати. Якщо треба намалювати якийсь інтерфейс чи навіть просто зайти в фігму, я буду когось кликати на допомогу. Окей, це про мене. Якщо будуть якісь питання, перебивайте мене, будь ласка, тому що я можу про себе розповідати довго і переконливо. Окей, я думаю, що я хочу почати трошки здалека. Я спеціально Таню просив показати, які матеріали чи які підходи, як вона вам давала Customer Journey Service Blueprint, тому я вирішив почати з маленького кейсу. Він не є моїм професійним, я в ньому якраз як користувач. Є такий чудовий журнал британський The Economist. Він реально це такий щотижневик, який містить купу кльових матеріалів, сучасні тренди, культура, бізнес. Реально супер, тому я на нього вже багато років підписаний, і час від часу мені спадає на думку, що це насправді чудовий бізнес-подарунок для моїх клієнтів, тому що
там, не знаю, давати хабаря ми не даємо, робити якісь там, не знаю, пляшки коньяку, я ще й алкоголь не п'ю, тому мені дуже складно обрати, а це такий красивий подарунок. Тому час від часу, я думаю, треба подарувати підписку на журнал The Economist якійсь поважній і любій людині. Як ви бачите, в них є лендінг, він досить простий, там це щось клацнув, обрав, і в принципі можна було б сказати, що це дуже чудовий продукт. Але насправді, якщо подивитися, як відбувається цей процес, виявляється, що це суцільний треш. Якби вони не генерували якісний контент, я б ніколи його не пройшов. Тому що тут дуже важливо, що це customer journey, в якому є я і є людина, якій я хочу зробити подарунок. Ясно, що спочатку все починається з мене. Я читаю цей журнал, ба навіть слухаю, тому що там є аудіоверсія кожної статті. Мені це все дуже подобається, і тому, коли вони кажуть, знаєш, ти можеш подарувати подарунок, я думаю, вау, кльово, людина точно оцінить. Після цього починається треш, тому що я заходжу на цей лендінг, я заходжу десь за кілька днів до дня народження, і я не розумію, якщо я зараз куплю цю підписку, її людина одразу отримає, тобто перед днем народження, ніби наперед неправильно вітати. Чи там є якась можливість поставити календар і сказати, коли цей подарунок треба вручити. Але я не знаю про це, тобто це ніде не сказано, тому я вказую якусь ліву електронну адресу, якось замовляю, щоб подивитись, що там буде далі. Після цього виявляється, що вони кажуть, все, ти купив подарунковий сертифікат, вітаю. І я розумію, що, в принципі, мені треба людині якось більш-менш урочисто цей подарунок вручити, а там немає нічого. Тому я, в принципі, в своєму випадку там робив сам десь в PowerPoint якийсь one-slider, чому економіст чудовий журнал, чому я його дарую, і як мені здається, як треба скористатися цим подарунковим сертифікатом для людини. Людина в цей час... Вибачаюся. Потім в цей момент часу я там вітаю людину, вона дізнається про цей подарунок. Я після цього не знаю, чи їй взагалі вдалося цей подарунок отримати. Тобто я людині подарував щось, якби я їй подарував книжку, я б міг її побачити в неї на поличці. Якби я подарував, не знаю, сорочку, я побачив людину в цій сорочці. Коли я дарую електронну підписку, я не знаю, чи людина нею скористалася. І я абсолютно випадково дізнався, що людина, якій я це подарував, а це не дешевий подарунок, який коштує там 200 з чимось євро, що людина не змогла зареєструватись. І я про це не знаю, і їй теж незручно мені сказати про це, тому що, знаєте, там дарованому коню в зуби не дивляться і так далі, ось вся ця фігня. Тому тут такий стик, і в принципі, навіть вже після того, як в цьому випадку ми вирішили питання з реєстрацією, і там виявилися якісь трешові речі, що треба було спочатку зареєструвати людину, а потім для неї купляти подарунковий сертифікат, врешті-решт я так і не знаю, чи вона слухає, чи їй подобається, і чи варто подарувати продовження цієї підписки на наступний рік тій самій людині. Тобто, бачите, лендінг був чудовий, контент в Economist відмінний абсолютно всім 100% раджу, він дорогий, але він цього коштує. Але процес дарування, який розвивається в часі, він створений таким чином, що я зарікся комусь ще дарувати цю підписку. І в принципі, зрозуміло, що насправді, якби я проєктував цей сервіс для Economist, ясно, що на екрані оплати чи більш-менш близько екрану оплати має бути створена інструкція, яка пояснює мені, як людині, яка дарує, що має відбуватися далі, щоб я розумів, що ні, наперед подарунок не прийде, що наступні кроки мають бути такі чи інші, варто розробити якісь PDF-ку, яку я можу роздрукувати, яка буде виглядати як сертифікат, який я можу вручити людині особисто чи через імейли привітати з подарунком. Варто, мабуть, спитати дозволу в того, кому я подарував цю підписку, повідомити мене про те, що він, власне, нею користується і задоволений. Тобто ці всі елементи взаємодії, які насправді відбуваються
за межами продукту, але які насправді справляють враження і там роблять мене щасливим, що я зробив гарний подарунок, і роблять людину щасливою в тому, що вона отримала щось корисне. Ось ці елементи взаємодії були не продумані. І правильно побудований сервіс-блюпринт і правильно побудований Customer Journey має це донести. І дуже важливо, ви бачите, що тут половину точок взаємодії взагалі знаходяться за межами діджитал-екранів, але якщо їх не продумати, то сервіс ніколи не буде якісним. Це такий кейс, який я хотів поділитись, просто щоб задати проблематику, яку ми насправді найчастіше вирішуємо. Можливо, є якісь коментарі, зауваження, питання у вас? Щось, про що ви хотіли спитати, чи щось, що вам здається незрозумілим? Ні? Ну гаразд, тоді поїхали. Чому я хотів показати цю картинку? Тому що це, на мою думку, дуже рідкий випадок, коли блюпринт з 6 кроків клієнта дозволяє побачити якісь проблеми. З мого досвіду, правильно побудований Customer Journey, а потім побудований від нього блюпринт, має складатись з щонайменше 25 кроків. Це такий емпіричний вислів, але 25 – це правило хорошого тону. І я хотів далі показати вам, по-перше, так виглядає реальний сервіс блюпринт, який ми будуємо. Тобто, по-перше, в ньому немає жодних прикрас. Я не сподіваюся, що ви там щось прочитаєте. Більше того, я сподіваюся, що ви там нічого не прочитаєте, тому що це під NDA. Але я спробую трошки його прокоментувати. Це насправді сервіс, який ми розробляли для однієї компанії. Грубо кажучи, є ліки, які людина, пацієнт, має приймати впродовж довгого часу. І якщо вона припинить їх приймати, через певний час людині стане зле. Не одразу, тому вони дуже часто припиняють їх вживати, але з часом стане зле, тому треба, щоб вона не злетіла. І тому це блюпринт, в якому є кроки пацієнта та його родичів, тому що ми розуміємо, що це насправді зазвичай спільна робота пацієнта та його когось з родичів. Тут є окремо кроки, які діє, робить лікар, і тут є ще окремо кроки, які діє, виконує аптека, тому що час від часу ці ліки продаються. І є платформа, яка, в принципі, поєднує всіх цих трьох стейкхолдерів, тобто пацієнта, навіть чотирьох пацієнта, людину, яка опікується пацієнтом, лікаря і аптеку. І, в принципі, ось це блюпринт, в якому прописані в одній часовій площині кроки всіх учасників. І, відповідно, ось ця нижня частина – це речі, які має створити цей сервіс, які має надавати на тому чи іншому кроці клієнта для того, щоб сервіс відбувся. І я хочу сказати, що це досить тривіальний сервіс, який врешті-решт компанія вирішила реалізовувати навіть не за допомогою додатку, а за допомогою чат-боту. Тому що це, ну, ми зрозуміли, що там немає потреби створювати окремий додаток. Там дуже прості нагадування, дуже прості комунікації, немає сенсу створювати додаток. Але навіть для того, щоб зробити чат-бот, яким буде зручно користуватися, який буде проактивно допомагати пацієнтові рятувати йому життя, треба продумати ось таку кількість кроків. Ну, тут, відповідно, є, якщо тут є кроки пацієнта, то тут є питання, які виникають в пацієнта, бар'єри, які з ним трапляються, там якісь позитивні речі, про які він дізнається. Так само є свої набір зауважень, застережень, питань в лікаря і так само в аптеці. І тільки коли ми їх всі разом склали і всі ці потреби змогли реалізувати в одному чат-боті, він, в принципі, почав, як я вже казав, врешті-решт, якщо in the long run, він рятує життя. Слухай, Олеже, можна тут питаннячко? Ти затронув тему чат-боту, і, ну, в принципі, зараз йде така тенденція, що багато інтерфейсів і багато сервісів, і багато компаній, вони вирішують йти вже не в сторону графічних інтерфейсів, а в сторону, так би мовити, розмовних інтерфейсів. Це і чат-боти, це і всілякі голосові помічники. І як тобі здається, якщо порівнювати графічні інтерфейси і ці діалогові інтерфейси, наскільки більш продумана карта
шлях у користувача має бути у таких інтерфейсів, у яких немає графічної складової? Наскільки більш повною? Моя чесна, щира перша відповідь – я не знаю, я не замислювався над цим. Я думаю, що, ну, знову ж таки, правильно починати з того, що ми розуміємо, який сервіс ми надаємо, а потім шукати інтерфейси, які до нього підходять. Тобто, чому ми тут прийшли до текстового інтерфейсу? Це не було з самого початку. Тобто, замовник, з яким разом ми проєктували цей сервіс, вони казали, ми хочемо зробити додаток. Бо, ба навіть більше, ми хотіли зробити додаток для лікаря, додаток для пацієнта, додаток для людини, яка допомагає пацієнтові, і ще інтерфейс для аптечної мережі. Але коли ми почали ситуацію розглядати, ми одразу побачили, що, по-перше, лікарі сказали, так, слухайте, мало того, що я раджу конкретний лікарський препарат, і на мене кожен пацієнт дивиться з підозрою, що я корупціонер, ви мені ще кажете ставити якийсь окремий додаток, в якому я буду робити якісь маніпуляції, до побачення. Двері ось таких ліків, як ваші, є ще декілька. Ось в мене в телефоні є Privat24, Viber і Telegram, і ще, можливо, додаток нової пошти. Якщо ви в якомусь з них зробите те, що ви хочете зробити, мені навіть байдуже в якому, я готовий з вами якось це обговорити. Якщо ви хочете, щоб я вставив ще щось, двері на вихід з мого кабінету ось там. З пацієнтами, а пацієнти в цього препарату, це знову ж таки люди старшого віку. Не те, що в них немає смартфонів. Там більшість людей в Україні 60+, вже зараз мають смартфон, який їм подарували дід. Але знову ж таки, ці люди знають Viber, їх онуки навчили, в них була мотивація. Тому як читати Viber вони вміють. І якщо спитати в них, якими ще додатками вони користуються, можливо, деякі з них ще знають YouTube. І тому що дуже цікаво дивитись кулінарні рецепти. І коли ви їм кажете, давайте я вас навчу новому зручному додатку, вони кажуть, дітям покажіть, діти розберуться. І тому, ну, ми можемо намагатись примусити людину робити те, що ми від неї хочемо, але має бути потужна мотивація. А тут проблема в тому, що саме перша мотивація в людини – не пити ліки, які їй життєво критично необхідні. Тому в цій ситуації, коли ми хочемо її примусити пити ліки, примусити її ще й з додатком, це було просто зайве. І при цьому ми побачили, що речі, які ми маємо зробити, вони дуже прості. Нагадати, кинути посилання на онлайн-форму замовлення і так далі. І, до речі, тут одна з речей, яку ми побачили, з самого початку ми думали, що в нас пацієнт і лікар – це будуть окремі, пацієнт і людина, яка дбає про пацієнта, в них будуть різні job to be done, різні завдання, і це мають бути дві окремі персони. Але після інтерв'ю з користувачами ми зрозуміли, що їхня поведінка дуже схожа, і часто вони насправді її дублюють. Тобто там дитина, яка дбає за своїх літніх батьків, вона в принципі так само перевіряє, чи він випив, чи не випив, як вона сама, так само робить це замовлення. І хто саме в конкретній родині виконує які з дій, ми не знаємо. Тому все, що ми побачили, що можна, знову ж таки, в цей чат-бот замість одного номера телефона пацієнта додати два, що ми будемо повністю дублювати їхню поведінку, але таким чином будемо знати, що один з телефонів, навіть немає різниці, який буде пацієнта, інша людина, яка за неї дбає, і разом вони, в принципі, ближче будуть до успіху, який в нас тут був. Дякую. Тобто, я думаю, що це головне – починати з того, яку послугу ми надаємо споживачам, а вже потім думати, через який інтерфейс ми її надамо. Тому що, наприклад, цей сервіс ми тестували, але ми його тестували за допомогою контакт-центру. Тобто ми розуміли, що для того, щоб перевірити, що весь цей алгоритм працює, нам взагалі не треба створювати жодного сервісу. Нам достатньо в контакт-центрі, який в цій компанії вже є, змоделювати поведінку. Тобто ми моделювали поведінку в чат-боті через дзвінки телефоном. І, в принципі, це набагато швидше і дешевше, ніж, не знаю, пиляти перший MVP, віддавати його розробнику і через кілька тижнів чекати там перший спринт, з якого ми будемо більшу частину викидати, тому що воно не спрацювало. Дякую дуже.
Окей, тепер я це з точки зору того, як виглядає блюпринт. А, і дуже важливо, блюпринт має бути не красивим, а таким, над яким може працювати спільно команда. Тобто тут я його зараз показую в Excel, просто тому, що мені було простіше скріншот зробити з Excel. В принципі, він був створений в Google Spreadsheet, і в ньому і залишається, і замовник, який, з яким ми працювали, продовжує працювати саме в Google Spreadsheet. Чому? Тому що це інструмент, який дозволяє всім стейкхолдерам в компанії, умовно кажучи, керівникові контакт-центру, керівникові там служби підтримки, ще чогось, всім разом працювати над одним єдиним документом. Якби ми це зробили в якійсь умовній UX-пресі, чи смеплі, чи ще в якомусь інтерфейсі для малювання customer journey і блюпринтів, він був би красивіший, але насправді інструменти спільної роботи там набагато складніше. Більше того, вартість кожної ліцензії для того, щоб кілька людей спільно працювали над одним customer journey, вбиває сенс використовувати ті інструменти. Тому, там, не знаю, зробити презентацію в красивому форматі UX-пресія рулить, а якщо тобі справді треба працювати, то чим простіший інструмент, тим краще. Власне, тому ми не використовували, наприклад, Miro, тому що все ж таки люди, які працюють в офісі, вони до Excel звикли переважно більше, ніж до Miro, хоча в деяких компаніях, врешті-решт, саме Miro залишається як такий основний інструмент. Спитайте в мене, будь ласка, хоча б одне питання. Тому що зараз в мене таке... Так. Скільки людей вам довелося зі скількома людьми поговорити з різних оцих рівнів, щоб скласти цю мапу? Зараз я згадаю. Там було десь 6-8 інтерв'ю пацієнтів і десь стільки ж лікарів. Відносно небагато, але ну, ми б хотіли зробити більше. У нас були, по-перше, обмеження по часу. І, по-друге, там в нас насправді було дві різні хвороби, які ми паралельно досліджували. Одна з них була онкологія. І я був дуже щасливий, що перед тим, як звернутися до нас, замовник вже зробив з ними глибинні інтерв'ю. І вони були побудовані несвідомо, але в великій мірі саме по Job to be done. І я був просто супер вдячний, що ці інтерв'ю нам не доводиться проводити, тому що... Не знаю, в мене я реально плакав, просто коли їх читав, і я розумію, що якби я їх сам проводив, мені було б морально і фізично ще складніше. Тому тут буває по-різному. Медицина – це перспективна, але дуже складна сфера, в якій це можна застосовувати. Інтерв'ю було досить небагато, але, ну, знову ж таки, коли ти проводиш інтерв'ю правильним чином, ти розумієш не просто, що людина робить, а причинно-наслідкові зв'язки, і, відповідно, ти вже розумієш, що це логічно і так проходить більшість людей. Тобі вже навіть не треба набирати. Дякую. А обмежено по часу це скільки приблизно? Ну, в нас було... Ну, там я зараз спробую. Все ж таки, по-перше, ми як агенція за дуже рідкими виключеннями працюємо в форматі, ми працюємо разом з замовником. Тобто не замовник приходить до нас і каже, дивіться, у нас тут є бізнес-задача, принесіть нам, будь ласка, готовий результат, так як часто працюють UX-агенції. А ми приходимо з самого початку, кажемо так, дивіться, ви сформуєте робочу групу, ваша робоча команда буде працювати, кожен з її учасників, годин 80 над цим проєктом разом з нами. Ви, шановні замовники, будете проводити ці інтерв'ю. Не ми для вас їх проведемо, а ви для себе їх проведете. Ми вам просто допоможемо правильно це зробити, навчимо і так далі. І, відповідно, це досить великий обсяг навантаження на робочу групу, який при цьому треба... суміщати з їхнім business as usual, з їхніми іншими проектами, які відбуваються. Тому що ця компанія, більшість наших замовників, це все ж таки зрілий бізнес. Тобто це не стартап, в якого створення цінності – це їхня єдина робота. А це, умовно кажучи, там, наприклад, страхова компанія, в якої вже є півмільйона клієнтів, і зараз вони створюють щось нове. Якщо вони кинуть півмільйона клієнтів, то жоден проект сервіс-дизайну не окупиться. Тому тут, в цьому проєкті, в них було в кожної конкретної людини, яка відповідала за проведення того чи іншого інтерв'ю, там, умовно кажучи, 3-4 години часу впродовж найближчого тижня. І більше вони б навіть не змогли приділити, тому що решта регулярних обов'язків на них тисли.
Тобто обмеження саме в цьому. І там теоретично можна було б сказати, давайте дамо собі ще тиждень, проведемо ще кілька інтерв'ю, але це означає, що результат компанія теж отримає ще на тиждень пізніше. Я хотів показати вам приклади тепер, як ми працюємо з Customer Journey покроково. Ми поговорили про це з Танею. Таня сказала, що вам буде цікаво. Я сподіваюся, справді буде цікаво. Це учбові кейси. Ми нещодавно проводили навчання сервіс-дизайну. І, в принципі, тому я показую ці слайди, тому що тут немає нічого конфіденційного. В нас була реальна задача. Це задача від маркетплейсу Каста. Дівчата точно його знають, хлопці, мабуть, його знають. Це один з найбільших онлайн-торговців одягом. І в них було конкретне питання утримання клієнтів, які зробили перше замовлення. Це дуже цікаво, тому що при продажу одягу 50% повернень замовлень – це нормально, тому що всі люди виявляються дуже різні за розміром, і шанс, що тобі підійде та чи інша річ, навіть якщо ти її виміряв лінійкою, все одно не дуже висока. Відповідно, в них є проблема з тим, що люди роблять перше замовлення, воно їм не підходить, і вони не роблять повторне замовлення. Ну, це ж неприємно. Тому завдання, яке ми вирішували, звучало саме таким чином. Як залишити приємні враження в людини після першого замовлення, навіть якщо воно їй не підійшло? І, власне, що це трошки контексту, як ми вирішуємо з точки зору там вже ходу проєкту. Це починається з того, що ми малюємо customer journey, ще не поспілкувавшись з клієнтами. Бачите, тут, скажімо так, ми для того, щоб примусити команду зробити завдання правильно, ми одразу їх примушуємо, там ставимо 25 жовтих стікерів, чи приблизно 25, я не рахував. І ми кажемо, що в принципі ваш customer journey, гіпотетичний, який ви зараз малюєте з голови, він має складатися з щонайменше 25 кроків. Ця специфіка в тому, що ми починаємо думати про дрібні деталі, вона одночасно провокує нас на питання, чого ми не знаємо про клієнта, і примушує нас більше думати про контекст. Тобто тут, в принципі, бачите, там вже ми вже намагаємось вгадати, яким чином виникла потреба, що вона насправді мала подумати, чи є в неї грошей, скільки є. Далі вона шукає, і ми тут навіть не знаємо, чи вона спочатку шукає річ, а потім де купити, чи спочатку де купити, а потім річ. Потім там починає шукати каталог, обирає розмір, знайшла щось підходяще, і врешті-решт там зробила замовлення, і ми проєктували аж до того, що річ їй не підійшла. Тут ця команда навіть етапи про повернення ще навіть не намагалась прописати, просто не встигла, тому що, знову ж таки, в навчальному проєкті на них тиснув час. Але головне в цьому першому customer journey, який ми малюємо, ще раз підкреслю, навіть до спілкування з клієнтом, насправді ось ця стрічка з блакитними стікерами, тому що сюди ми записуємо ті питання до клієнта, які у нас виникають, коли ми малюємо customer journey. Тому що коли його команда починає малювати, і там починається дуже багато суперечок. Ні, я знаю, що люди спочатку шукають магазин, а потім підбирають речі. Ні, навпаки. Ні, спочатку вона дивиться є акція, потім заходить в стандартний каталог. Ні, це нелогічно, насправді навпаки. Ось кожна така суперечка насправді продукує питання, що ми насправді хочемо спитати в респондента. І тому, бачите, ця команда виконала наш KPI, ми сказали, ваш головний KPI на цьому першому Customer Journey – це, по-перше, заповнити щонайменше 25 жовтих стікерів, по-друге, спродукувати максимальну кількість блакитних. Ось тут блакитних більше, ніж жовтих, значить вони впорались, вони молодці. Власне, ось з цих питань, які тут є, вони вже потім створювали для себе гайд, про що поговорити з конкретними споживачами. Далі кожен з учасників навчання, я зараз швиденько покажу, проводив інтерв'ю і знову малював Customer Journey. Тепер же це був вже Customer Journey конкретної історії покупки конкретної людини. І це насправді досить складний нюанс. Чому?
Тому що більшість з нас купували в своєму житті одяг більше одного разу. Інколи набагато більше одного разу, навіть більше одного разу на місяць чи навіть на тиждень. І респонденти схильні узагальнювати, і інтерв'юери схильні узагальнювати. І вони кажуть, ну взагалі нам завжди важливо, щоб була пристойна ціна, пристойна якість, швидка доставка, ось це бла-бла-бла-бла-бла. Ми за все хороше проти всього плохого. І ці інтерв'ю, при тому, що вони абсолютно правдиві, вони абсолютно безкорисні. Тому ми якраз примушували інтерв'юерів, а вони в свою чергу примушували респондентів розказати конкретний приклад конкретної однієї покупки. І це не customer journey взагалі всього про все, це customer journey, як конкретна людина в конкретній ситуації робила свою покупку. Там, наприклад, в випадку з кастою ми намагались, якщо це така можливість є, щоб людина пригадала свій перший досвід покупки одежі онлайн. Знову ж таки, починаючи з того, чому онлайн, з якими проблемами стикали, що відбувалось, що навпаки тішило і так далі. І таким чином, власне, команда, яка там навчалась, провела декілька інтерв'ю. В принципі, в них було завдання провести в кожного. Знову ж таки, я можу оцінити якість інтерв'ю, ще навіть не читаючи стікери, просто за кількістю стікерів, які є. Якщо їх менше 20, швидше за все, там немає нічого глибокого. Ця от кількість, яка потім переходить в якість і в інсайти, вона відбувається саме в цьому. Ну і після цього, я на цьому не буду зупинятися, хоча це дуже важливо, проходив етап синтезу, на якому ми, власне, виписували там якісь ключові потреби респондентів в чиїй чи іншій ситуації. Зараз. Я думаю, що для вас це має бути стандартна річ. Таня, напевно, вам її розповідала. Тобто ця формула інсайта в певній ситуації. Я щось роблю, щоб чогось досягти, але щось мені заважає. Ось в цю формулу інсайту ми, знову ж таки, просили команди виписати всі їхні спостереження. І таким чином вони визначались з викликами, які в них є. І, до речі, один з інсайтів, який був дуже корисним для касти, він був наступний. Виявляється, дуже часто люди, які вперше купують одяг онлайн, вони при цьому вже мають досвід купівлі онлайн чогось іншого. І цей досвід показує їм, що повертати речі дуже складно. Тому, коли вони вперше купують одяг онлайн, і речі їм не підходять, а це відбувається, підкреслю, в половині випадків чи навіть більше, вони навіть не намагаються її повернути. Тому що в касти процес повернення насправді відносно нескладний. Я його спробував на власному досвіді, і він справді працює, і він без клопоту. Я спеціально навіть оплачував замовлення наперед для того, щоб побачити, там, як все буде відбуватись. Але більшість людей навіть не намагаються повернути цю річ. І каста про це не знає, тому що людина купила, їй не підійшло, і там дівчина чи хлопець, які купували, либо передарили іншому, чи залишили в себе і сказали, блін, фігня, більше ніколи купувати не буду. Краще піти в магазин і приміряти там. І тому, принаймні, одна з команд розвивала сервіс Blueprint саме в цьому напрямку, тобто як допомогти людині зробити це повернення максимально зручним. Я зараз спробую показати. Тобто тут вже створювався блюпринт. І знову ж таки, ось приклад, не вдаючись навіть в усі подробиці гарного блюпринта, тому що їм не вистачило максимальної кількості стовпчиків, які міру надає в табличці, тому вони мали її продовжувати ще далі. Тобто тут знову ж таки ми прописуємо customer journey, ми починаємо завжди з нього. Тепер це вже customer journey, як має відбуватися ситуація з клієнтом, але знову ж таки, починаючи від виникнення потреби і закінчуючи в цьому випадку вже поверненням, і з тими бар'єрами, про які ми вже знаємо, що вони відбуваються. Тобто знову узагальнений customer journey, але вже узагальнений з реальних інтерв'ю. Ну і відповідно тут були прописані вже дії персоналу і дії, які має надавати каста для того, щоб цей customer journey можна було створити в системі. Оскільки ми проєктували
саме сервіс, і в нас не було мети проєктувати інтерфейси, тому що я не вмію проєктувати саме, когось точно не можемо цьому вчити, то ось так виглядав реальний блюпринт, який вони вже був там, скажімо так, частиною їхнього фінального завдання. Я зупинюсь на цьому, можливо, цей процес від побудови гіпотез через інсайти і до генерації блюпринта, можливо, у вас є якісь уточнення? А от ви кажете, що ви не будували інтерфейси, а це означає, що ви потім свою працю передаєте третій стороні, там чи каста вже когось сама наймає, і вони їм вносять правки на базі того, що ви дослідили, так? Дивіться, якщо казати саме про цей проєкт, тут, по-перше, значна частина рішень, які знайшла команда, вони знаходяться за межами інтерфейсу. Тобто, наприклад, там є частина, яка каже, що... В принципі, для касти має сенс передзвонити кожному клієнтові, якому річ не підійшла, чи принаймні написати в месенджер, не просто спитати, як все пройшло, а написати, дивіться, як все пройшло, якщо річ вам не підійшла, ми її дуже легко вам повернемо. Тому що, знову ж таки, ми побачили, що значна повторювана поведінка, мені не підійшло, я розчарований, але я не залишаю відгуку касті, я вважаю, що це я зробив помилку, що я купив непідходящу річ і просто роблю для себе висновок, так більше не робити. І тут не потрібен ніякий інтерфейс, або принаймні там достатньо контенту Viber повідомлень, які каста і так відсилає, просто його треба допрацювати. Там були рішення в одній з команд, де вони запропонували, як по-іншому прописати правила повернення. Тобто, в принципі, більшість досконалень, які для касти були знайдені, вони, в принципі, інтерфейсу як такого і не стосувалися. Вони стосувалися логіки процесу, або контенту, або правил взаємодії. Тепер, якщо казати про там справжні проєкти, в яких ми працюємо, знову ж таки, дуже часто проєкти закінчуються тим, що треба вдосконалювати щось за межами інтерфейсу, і тоді навіть питання не виникає. Якщо питання стоїть, що треба щось змінити в інтерфейсі, переважно ми працюємо з компаніями, в яких або є студія UX-у, або в них є власні UX-дизайнери. Тобто це питання, як це потім створити в інтерфейс, не виникає. Хоча я вже зараз відчуваю, що час від часу, я думаю, що в деяких проєктах ми таки будемо звертатись до партнерів. У нас є там знайомі UX-дизайнери, які знайомі при цьому з сервіс-дизайном, з блюпринтом, і нам не треба буде робити якийсь складний переклад, що там треба намалювати. От якраз я хотів уточнити цей момент, чи не губиться та частина даних при переході. Тобто, якщо ви працюєте там умовно зі своїми людьми, та яким ви напряму передаєте інсайти, то так, а якщо би ви передали, напевно, касті, а каста вже найняла якусь третю сторону, то я думаю, що там би могли бути. Знову ж таки, дивіться, це специфіка роботи нашої агенції. Я знаю, що в світі сервіс-дизайн агенції працюють по-різному, але специфіка нашої агенції в тому, що це ми такі дуже дивні консультанти. Ми приходимо до клієнта, кажемо, дивіться, у вас є бізнес-проблема, ми вам допоможемо її вирішити, але наша допомога буде полягати в тому, що ми профасилітуємо те, як працюють ваші люди. Тобто, в принципі, я їм від самого початку, там на першій зустрічі з продажу, кажу, дивіться, у вас будуть чудові ідеї, як вдосконалити сервіс, але я особисто не обіцяю вам жодної. Я обіцяю, що ваші люди придумують кльові ідеї, це я вам обіцяю. Можливо, щось в мене в голові виникне, я вам їх теж підкину, я буду радий. Але я вам не обіцяю ані того, як буде виглядати результат, ані навіть того, що я щось для цього зроблю. Все, що я зроблю, це я допоможу вашим людям побачити клієнта, зрозуміти інсайти, зробити висновки і придумати рішення. Але що це саме буде за рішення і хто буде відповідати за впровадження, це ви. Напевно, таку штуку варто важко продавати. Так, це правда, але цікаво. Але при цьому, я вже зараз бачу, в нас вже було декілька проєктів, але справді там з десятків, які ми провели, це два проєкти, в яких все ж таки ми робили цю роботу за клієнта, але це був другий проєкт. Тобто в першому ми пройшли цей шлях з ними, вони побачили, як це працює, і в другому проєкті сказали, Олеже, все кльово, ми вам вже довіряємо, але в нас немає часу, нам потрібен результат, зробіть це для нас. І... Власне, чому я про це кажу? Тому що в більшості проєктів від нас, як від агенції, приймає участь в проєкті одна людина.
цей самий фасилітатор, сервіс-дизайнер. І тому питання, хто там намалює інтерфейс чи створить контент, навіть якщо це буде передавання інформації всередині агенції, це все одно буде передавання новій людині, тому що вона не була в проєкті. Ось така робота в вигляді, скажімо так, більш класична дизайнерська робота, коли дизайн-команда працює над проєктом, це для нас поки що швидше виключення, ніж правило. Хоча, ну, я думаю, що з часом ми в цьому форматі теж будемо працювати. Олег, є ще одне питання. Так. З приводу, ви якось цікавитеся, чи вам потім показують результати впровадження цих рішень? Бо в мене є, наприклад, сумніви з того, ви їм пропонуєте покращити якісний показник, так? Тобто цей досвід, за рахунок збільшення кількісного. Тобто це буде... кількість повернень значно може збільшитися. І, а також це може значно збільшити навантаження на супорт. А як вони взагалі такі рішення і такі пропозиції сприймають? Дякую. Мені подобаються такі питання, що, тому що ну, це дуже правильно, що продакт-дизайнер мислить категоріями швидше бізнесу, ніж там, красоти. Якщо казати про саме, ну, давайте так, перше, будь-яке рішення, яке ми запропонували, яке вони самі запропонували, спершу треба протестувати. І це окрема важлива частина, що ми тестуємо не готовий сервіс, а окремі концепції. Тобто нам для того, щоб перевірити, чи будуть додаткові повернення, достатньо, не знаю, позвонити 20 людям, які у нас замовили щось в касті, спитати, чи вам підійшло, якщо не підійшло, можна легко повернути і подивитись, чи цих повернень стане більше. При цьому для касти, насправді, вся ця історія дуже важлива з точки зору lifetime value клієнта. Тому що, як ми вже казали, люди одяг купують регулярно. І якщо людина одного разу купила і залишилась незадоволена, то ця людина викреслена, а враховуючи обсяги касти, в них вони презентували кілька мільйонів активних клієнтів, і вони працюють в Україні. Тобто, в принципі, в них вже залишилось не так багато активних мільйонів українців, вони не можуть собі дозволити, щоб люди пробували один раз, опікалися і йшли. Оце просто це стеля для росту їхнього бізнесу. Тому конкретне це замовлення може бути врешті-решт збитковим, але їх бізнес-модель полягає на клієнтах, які купують регулярно. Якщо ж відповідати на більш загальне питання щодо впровадження, я думаю, що якщо 50% рішень, які ми в реальних проєктах знайшли разом з клієнтом, були впроваджені, це чудовий показник, тому що перші 2 роки я працював переважно в шухляду. Тобто ми робили проєкти, клієнти були задоволені, платили нам кошти і потім нічого не впроваджували. Це такий класичний біль консультантів і сервіс-дизайнерів в усьому світі. Це не притаманно мені, це притаманно всім. І це, в принципі, такий основний виклик. Це одна з причин, чому ми точно не хочемо придумувати ідеї замість клієнтів. Тому що коли ти комусь якусь ідею придумав і показав, вони кажуть, ну ти придумав, ти впроваджуй. Але коли ти знаходишся ззовні компанії, тобі впроваджувати досить складно. Ми вчимося. Я думаю, що зараз цей відсоток приблизно 50. Ми намагаємось утримувати зв'язок з клієнтами після того, як проєкт завершився. Зазвичай в них є після завершення проєкта втома, і вони певний час нічого не роблять. А потім ти до них звертаєшся місяці за 3-4, вони кажуть, а ти знаєш, слухай, все працює, ми вже ось тут і тут доробили, і що ось тут і тут інтерв'ю самі провели по іншому проєкту. І ти починаєш знову вірити в людей і розуміти, що робиш корисну справу. Але питання з впровадженням є. Воно непросте. І ну, найкраще рішення саме в цьому, що в проєкті протестувати базові рішення і показати, що вони справді працюють. Там, знову ж таки, як приклад, це ще не публічний кейс, але він вже скоро стане публічним. Ми одному з банків допомагали розробити картку для пенсіонерів. І в них було дуже багато питань стосовно, який має бути кешбек, який має бути пейпас і все решта. А виявилося, що насправді для того, щоб пенсіонер відкрив картку в банку, треба йому допомогти оформити пенсію на цю картку. Це взагалі знаходиться поза межами банку, але саме це приводить до тебе клієнтів.
І коли ми зробили там кілька простих прототипів, умовно кажучи, просто покрокова інструкція для пенсіонера, куди йому зайти, де подивитися, щоб зрозуміти, яка буде пенсія і які документи кому потрібні, то ці люди чомусь із вдячністю почали повертатись до банку і відкривати картку саме в цьому банку. І ми там за тиждень на колінці підтвердили, що ідея варта впровадження, ну і зараз вони її впроваджують. Дуже круто, дякую. У меня вопрос тоже, но он больше как технический. Как вы прорабатываете какие-то альтернативные сценарии в этом блюпринте? Вот, например, если с повернением, есть же позитивный сценарий повернения и какой-то негативный сценарий именно у конкретного человека. Вы как-то это все интегрируете в один блюпринт или создаете разные для всех сценариев? Вот. Ира, спасибо, это чудесный вопрос. Потому что блюпринт — это замечательный инструмент, у которого есть один ужасный недостаток. Он вообще не выдерживает ветвления. Вот, может, ты когда рисуешь процесс, ты можешь нарисовать ромбики, оно пошло сюда, пошло туда. Блюпринт никак это не позволяет сделать. При этом я процитирую Приватбанк, еще когда вся команда теперешняя Монобанка работала в Привате, у них в продуктовой команде висел плакат. Я не помню точно, как он звучал, но он звучал что-то в духе «ромбики – это зло». То есть, в принципе, каждый раз, когда вы просите клиента принять какое-то решение вправо или влево, вы портите конверсию и разрушаете клиентский опыт. Я думаю, что это одна из причин, почему iPhone дает так мало выбора пользователям и почему большинству пользователей это так нравится. Так вот, поэтому Blueprint мы стараемся, скажем так, если у нас есть несколько сценариев, вам придется нарисовать несколько блюпринтов. И это причина, почему блюпринт в Excel или в Miro лучше, чем на стикерах, потому что переписывать все стикеры от руки – это утомительно. И вторая история. Иногда блюпринт выдерживает, и вот как раз я сейчас буду переключать на слайды. В этом блюпринте, опять же, вам это вообще не видно. То, что здесь, и вот это вот сиреневые колонки – это отдельные элементы сценария. То есть вот есть сценарий, врач выписал лечение, и это по большому счету блюпринт этих шагов. Дальше идет следующий сценарий, я нашел, где это лекарство купить. Они иногда разорваны во времени. Там есть, например, сценарий вспоминаю, что нужно купить препарат. Мы понимаем, что этот сценарий проходит циклически раз в месяц. Вот. При этом есть следующий сценарий, который заключается в смене дозировки. Мы знаем, что время от времени с разной периодичностью пациент приходит к врачу, и врач ему говорит, ой, вам нужно увеличить дозу или уменьшить дозу. И в принципе вот этот вот смена дозы, это есть определенное ветвление, и мы там в этой Excel-ке нету, но мы прописывали отдельные шаги, и по сути в конец вот этого этапа смены дозировки возвращает его снова к, вспоминаю, необходимость покупки. То есть, отвечая на ваш вопрос, полноценное ветвление в блюпринте сделать нельзя, но можно отдельные этапы жизненного сценария клиента прописать отдельными такими частями блюпринта в этой Excel-ке, если в этом есть смысл. Я поняла, спасибо. Ну, то есть, такие сценарии, как, например, человек захотел совершить оплату, то есть обычно в блупринте мы, допустим, пишем, что все классно, у него все получилось, а тут ситуация, что нет денег на карте, и он передумал. То есть, чтобы проработать как-то грамотно этот сценарий, какой-то notification, может быть, ему потом отправить, мы должны просто создать, вот как с примером с увеличением дозировки, да, просто отдельный кусочек проработать. Можно так. Иногда на самом деле в блюпринте можно сделать следующее. Если, например, если значимое количество людей не платят сразу, то вы можете дописать эти шаги в блюпринте, то есть, условно говоря, рисовать не самый идеальный сценарий, с пониманием, что если клиент заплатит сразу, он просто через эти 5 шагов перепрыгнет, и они не реализуются. Мы когда-то рисовали customer journey смены тарифного плана в Киевстаре. Для понимания, переход с одного тарифного плана на другой – это главный фактор, который влияет на lifetime value клиента в телекоме. Это вообще, с точки зрения денег, самый главный процесс в мобильном операторе. И мы вдруг увидели, что примерно половина клиентов, которые хотели сменить тарифный план после интервью и после анализа данных,
они проводили, то есть они узнавали все, потом говорили: хорошо, спасибо, я подумаю, и клали трубку. Ну, если в контакт-центре. Мы понимаем, что то же самое происходит на сайте. Вот. И спустя несколько дней 15% из них звонили снова в контакт-центр и говорили: окей, я решил, переведите меня, пожалуйста. Поскольку как минимум в половине случаев мобильный оператор заинтересован, чтобы клиент сменил тарифный план, то мы поняли, что в нашем блюпринте должен быть прямо этот отдельный шаг. Узнаю условия, думаю, забываю, что я собирался сменить тарифный план, получаю напоминание о том, что я хотел сменить тарифный план и предложение все-таки это сделать. И вот это вот несколько шагов, которые появились в блюпринте и, соответственно, в процессе, они там 30% подняли конверсию. Супер, спасибо большое. Возможно, у вас есть еще какие-то вопросы. Если нет, то я хотел коснуться еще одной темы буквально и отпустить вас назад к Тане. Нету? Возникает вопрос всегда. Это как это? Я делюсь лайфхаком, он для меня был важен. Ты рисуешь классный блюпринт, вот ты его нарисовал, он имеет кучу смысла. Я вот этим конкретным блюпринтом прям очень горжусь, особенно тем, что он на 2/3 нарисован заказчиком, а не мной. А значит, это сильно увеличивает вероятность внедрения. Но ты же не можешь это показать топ-менеджеру и сказать: смотрите, вот мы сделали работу. Ну, потому что он не умеет читать блюпринт. Я даже пробовал, мы его печатали на формате А0. Он такой большой и поэтому читаемый. Но это все равно просто производит впечатление объема проделанной работы, но никак не передает смысл, как это будет работать. И у нас всегда был вопрос, так, а как, условно говоря, как продать эту идею топ-менеджменту? И мы, а топ-менеджмент привык работать с PowerPoint, да, то есть слайды – лучший способ что-то продать для него. Поэтому мы увидели, что лучший способ продать идею – это на самом деле сториборд. И я хочу вам показать просто пример сториборда из другого нашего учебного проекта. Это был проект для Варуса. Вот. И Варус, как это, очень быстро на коленках. Это сеть супермаркетов. Те, кто в Киеве, знают про них мало. На Западной Украине их тоже, по-моему, почти нет. Но, например, в Днепре это, по-моему, сеть номер один супермаркетов. В целом по Украине они где-то на 3-м или 4-м месте. В общем, они сделали этот самовывоз на коленке, но они понимали, что у них работает не идеально, и как раз они сказали: о, вашим студентам нужна задача, пусть они поколдуют над нашим самовывозом. Мы увидели несколько инсайтов в процессе интервью. Вот это для парней будет прикольным, интересным и неожиданным. Оказывается, для девушек важно, сколько весят те продукты, которые они покупают. Это даже больше важно, чем сколько они стоят, когда они их покупают, потому что это деньги на кредитки есть, а силы в руках нету. И когда ты накидываешь товары в корзину, ты этот вес не чувствуешь. Потому что когда ты с корзинкой ходишь по магазину, ты чувствуешь, что уже хватит брать, потому что уже тяжело. Вот. Поняли, что самовывоз очень часто нужен людям, особенно потому, что они не хотят заходить внутрь магазина. Вот, а мы туда все равно их все-таки затаскиваем, и там они еще на месте вынуждены эту кассу самовывоза найти. Ну, есть другие инсайты, я даже здесь не буду останавливаться. Вот, и, соответственно, что ребята набросали, то есть это вот как раз та презентация, которую мы показывали заказчику учебного проекта, но это иллюстрация того, как мне кажется, хорошо и правильно иллюстрировать разработанный сервис, в том числе и коммерческим заказчикам. То есть в конце концов, это сториборд, который говорит о том, что там мама с маленьким ребенком, это как раз и собака, это классика человека, которому неудобно заходить в магазин, понимает, что заканчиваются какие-то продукты, она делает этот список, формирует заказ, видит в нем вес, а не только цену. Более того, видит возможность забрать на улице и видит возможность, мне вот эта идея очень понравилась, система предлагает ей выбрать, это будет один большой пакет, который она положит, например, в корзину коляски, или два маленькие, которые она будет нести в руках. Вот. Предлагает забрать на улице. В связи с этим система говорит ему: если ты забираешь на улице, то тебе придется заплатить онлайн. Еще одна прикольная идея. Сразу Варус берет деньги с запасом, потому что когда ты покупаешь любые весовые продукты, ты не знаешь точно, какой будет вес. И Варус говорит: мы возьмем запасом и если что, быстро вернем. То есть у тебя есть четкая защита, что больше ты не заплатишь, чем у тебя уже есть
счетчике. Вот. В Viber приходит картинка, которая сразу показывает точку выдачи. Эта точка яркая, нарисованная, и здесь есть кнопка. Вот. Причем еще одно прикольное решение, то есть теперь уже продавцу, который занимается самым вывозом, приходит напоминание о том, что человек на улице стоит, ждет выдачи. Еще одно изящное решение, которое мне очень понравилось, появляется таймер, и этот таймер синхронизирован у того, кто выдает, и у того, кто получает. Они вместе одинаково понимают. В принципе, такая же история решена в Uber, например, то есть где и пассажир, и водитель знают, кто кого сколько ждет. Вот. И, соответственно, там они встречаются, передают вещи, и мама довольная утаскивает эту группу продуктов назад. То есть, в принципе, чем мне нравится здесь, то есть мне, почему я хотел именно эту презентацию показать, во-первых, она, ну, то есть мне очень понравились идеи в сервисе, то есть они очень хорошо попадали в инсайте, они выглядят просто, их не очень сложно реализовать технически, но они реально снимают боли пользователей, которые существуют. С другой стороны, вот тот мини-комикс, сделанный на коленке командой за пару часов, он позволяет, то есть я могу себе представить, как вот эту презентацию показываю, там, не знаю, коммерческому или операционному директору Варуса, и он понимает, что будет, как изменится и что с этим нужно делать. Более того, эту же презентацию можно показать сотрудникам в магазине, чтобы они понимали, как их самовывоз выглядит глазами пользователя, потому что люди, которые работают в магазине, далеко не всегда осознают, как сервис выглядит глазами сервиса. Вот. Поэтому, в принципе, последний год мы практически во всех своих проектах вот этот сториборд как один из завершающих артефактов сервиса показываем, потому что он как раз позволяет продать топ-менеджменту идею, которая разработана. Разумеется, топ-менеджер обычно говорит, так это ж фигня, это ж очевидно. Вот. Ну, потому что это же common sense, тут же нет никакого революционности, айпадов. Но мой ответ обычно такой же, да, но вы же этого раньше не сделали. Это же очевидно, но никто же на рынке эту очевидность пока не внедрил. У вас есть шанс быть первыми, кто будет делать очевидно удобное решение. Вот. Это, собственно, примерно все, что я хотел показать, рассказать про Blueprint вам. И если у вас есть какие-то вопросы, комментарии, я буду рад ответить тоже. Если у нас есть время, я не знаю, насколько я съел Танину адженду. Мы очень плотненько, очень хорошо вписались в выделенное время. Если есть еще минут 5 на вопросы, ребят, задавайте. А загалом по статистиці звернень з України, може якусь тенденції, чи їх стає більше, менше, якого типу компанії звертаються, чи є якісь навіть там з урядові якісь такі речі, які просять сервіс покращити? Дякую. Ну, ми працюємо переважно в Україні. В нас зараз є перший серйозний закордонний клієнт, це болгарський банк. Тобто це українські компанії. Якщо казати про них, в принципі, я завжди кажу так, сервіс-дизайн сервіс-дизайн має чекати свого клієнта. Тобто, в принципі, зрілі компанії можуть, ну, скажімо так, готові для того, щоб замовити сервіс-дизайн. Ну і, в принципі, human centricity. Тому що я кажу завжди, що наш ідеальний замовник – це людина, яка впевнена в собі і при цьому каже «я не знаю». Тобто людина, яка не впевнена в собі, в своїх силах, вона не готова до сервіс-дизайну, тому що вона не готова до невизначеності. Як я вже казав, ми приходимо і кажемо, ми щось знайдемо, але що саме, я не знаю. Тобі треба певну зрілість мати, щоб в такій ситуації комусь довіритись. І при цьому от людина, яка замовляє, вона має казати, я не знаю, що я хочу. Тому що якщо вони прийдуть і скажуть, знаєш, ми хочемо зробити точку самовивозу, там має бути, не знаю, грибок, навіс для людей, які чекають, драйв-ін для машин, ще щось, я скажу, добре, ви вже здизайнили, навіщо вам я? Тому що якщо я поговорю з клієнтом, і клієнт скаже, що йому потрібно геть щось інше, якщо людина не готова змінювати свою думку, вона не буде задоволена результатом, а я ніколи не буду проєктувати те, що просить мій замовник, я завжди буду проєктувати те, що просить кінцевий клієнт. Ну, або принаймні якось буду балансувати.
Тому це зрілі компанії, це переважно компанії успішні, які досягли успіху, в яких немає там проблем сьогодні на завтра. Тобто, в принципі, сервіс-дизайн – це не інструмент, там, не знаю, якоїсь ургентної медицини і кризисного менеджменту. Це швидше історія про розробку сервісу на майбутнє. Умовно кажучи, в нас зараз все добре, і ми хочемо стати кращими. Тому там серед наших клієнтів, там, не знаю, той же Vodafone, той же LifeCell, ті ж, там, не знаю, Сільпо чи Комфі. Тобто, в принципі, компанії, які в своїй сфері вже досягли успіху, вони вже краще за середні, і при цьому вони не хочуть зупинятися, і тому кажуть, давайте спробуємо щось нове, тому що ідеї, які ми зараз впроваджуємо, вони вже не дають такого зривного росту, як ми звикли. Дякую за відповідь. Перепрошую, до цього. Я ще буквально одну репліку повернемось. Кілька років тому я був на одній з світових сервіс-дизайн-конференцій, тоді було сказано, що три найбільш потенційні індустрії для сервіс-дизайну – це фінанси, медицина і громадський сектор, державні сервіси. Я можу підтвердити, що попит в банках є, він великий. В нас зараз паралельно є проєкти в 4 різних банках. В медицині так, але це дуже складні проєкти. І в Україні поки що, на жаль, немає великих замовників, які можуть собі їх дозволити. Хоча перші проекти в цій сфері ми вже робили. Що стосується державних сервісів, в Україні поки що немає, майже немає зрілості. В нас був один проект для Прозоро, тому що там справді дуже сильна, дуже зріла команда, з ними було цікаво працювати, і там були дуже цікаві знахідки. В світі державні сектори займають великий обсяг в замовленні сервіс-дизайн агенцій. Там я спілкувався з сервіс-дизайнерами з Польщі, вони кажуть, в принципі, комерційні клієнти для нас зараз не цікаві, ми всі пилимо бюджет Євросоюзу. Тарас? У мене є просто питання, можливо, воно досить базове, але ви просто говорили про те, що сервіс-дизайн важливий для зрілих компаній, та, тобто, які вже працюють на ринку, тобто, як ви вже сказали попередньо, що ми хороші, але ми хочемо стати краще. Але тут, якби, якщо брати, наприклад, наскільки сервіс-дизайн потрібен, його використовувати, і взагалі чи має сенс його використовувати, коли є умовно базова ідея, та, але якби компанії як такої немає, тобто в стартапах, чи його варто використовувати, коли ще нічого немає, коли ми ще не зрілі, в нас ще взагалі не існує. Дякую. Тарас, дуже варто. Якщо коротка відповідь, в нас був дуже позитивний досвід з стартапом Карбук, але там специфіка була в тому, що це був з одного боку стартап, з іншого боку засновником була людина, яка до цього була віце-президентом з маркетингу найбільшого європейського холдингу з торгівлі автозапчастинами. Ну, тобто там був дуже-дуже зрілий фаундер, і мені було дуже приємно від нього чути. Він сказав, що за перший рік стартапу найбільш ефективна інвестиція була саме в сервіс-дизайн. Але проблема полягає в тому, що в більшості стартапів, я не кажу, що в усіх, засновники настільки закохані в свою ідею, що в них цього запиту «я впевнений в собі і не знаю» немає. Вони кажуть, дивись, я придумав, в нас буде працювати те, що там, що я придумав, придумай, як це зробити краще. А я як сервіс-дизайнер завжди несу ризик, що я прийду, поговорю з клієнтами і чесно скажу, що це не працює. І за таку інформацію фаундер, звичайно, не дуже хоче заплатити гроші. Більше того, він, якщо чесно, не хоче таку відповідь чути за будь-яких умов. Тому я вважаю, що сервіс-дизайн для стартапів був би дуже корисним, але попиту від стартапів великого я не відчуваю. Там швидше є попит на окремі інструменти. Окей, дякую за відповідь. Інтересно, ви озвучили двох своїх клієнтів, LifeCell і Vodafone, кажеться, і вони, по суті, являються конкурентами на ринку. І як ви для них рішаєте задачі, якщо, наприклад, вам прийшов Vodafone, а ви вже рішали похожу задачу для LifeCell? Тобто ви як-то переіспользуєте ці знання, але вони ж конкуренти. Смотрите, это хороший вопрос, он этически всегда сложный, особенно учитывая, что у нас команда небольшая, и, скажем так, я так или иначе вовлечен лично в каждый проект.
Тут нам, конечно, сильно идет на выручку то, что, повторюсь, мы не делаем заказы для клиентов, мы делаем вместе с ними. Поэтому даже если вдруг задача будет одинаковая, то интервью проведут две разные команды. Скорее всего, они увидят немножко разные инсайты. Из списка инсайтов они, скорее всего, выберут немножко разные и в итоге, скорее всего, сделают разные решения. Если же даже это произойдет не так, то... Ну, Я буду немножко на растяжке. Моя задача будет не подкидывать идеи, которые придумала другая команда, а скорее побуждать второго заказчика придумать те же самые идеи, если они хорошие. Ну, то есть они их должны будут придумать сами отдельно. Но я при этом скажу так. К счастью, пока ни разу не было, чтобы вот мне нужно было решать прям одинаковую задачу с компаниями-конкурентами. Это не первый раз, когда мы работаем с конкурентами, но всегда у них были разные формулировки задач. Интересно, спасибо. Хорошо. Очень классная дискуссия. Очень не хочется перерывать, но все же придется. Олег, спасибо огромное. Рекламная вставочка. Да, помимо того, что я основатель агентства Ланка, я один из основателей украинского филиала международной организации, которая называется Service Design Network. Это некоммерческая организация, которая объединяет сервис дизайнеров. Если вы захотите принять участие, присоединяйтесь. Вот. Мне было приятно с вами пообщаться. Спасибо за интересные вопросы. Некоторые из них прямо были очень в точку, но все были хорошие. Спасибо.